Всіх щиро вітаю. Прийшов зняти для вас ролик. Я б купив для того, щоб зекономити ваші гроші та час, який ви бажаєте витратити на вино. Коли будете дивитися, з вас, звісно, лайк, підписка. Ну і, як то кажуть, мінімум 5 слів для того, щоб прийняти участь у винній лотереї, таким чином стати учасником розіграшу безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Я прийшов до вас в магазин Віно-Віно. Нагадаю, це є мережа, яка представляє як міцний алкоголь, так в тому числі вино. Що мені тут дуже до вподоби, це, звісно, цей дивовижний колір цих дуже креативних таких для винного бару стільців столом. Але давайте ми поговоримо про вино, тому що коли ми говоримо про «Я б купив» рубрику, то ми говоримо виключно про ті позиції, які є в знижці. Тому що сенс нам купляти і говорити про прекрасні вина, які поки що не в розпродажі, таким чином платити звичайну ціну. Отже, давайте почнемо. З шампанського є в нас Шандон в акції, так само є Тетенже і так само є Марк Гебрар. На мою думку, я б на цьому зупинив свою точку зору. Чому? Тому що ціна доступніша і, повірте, з якістю там буде також все дуже добре. Але є ще один Шандон, той, який з Аргентини, я його досить часто показую, наразі в нього є досить гарна ціна. Я, до речі, вперше в житті бачу шприц від Шандона. Напевно, вартує скуштувати, як мінімум, за рахунок того, що є знижка. Але в нас по ігристим винам іще, давайте я зроблю акцент на Корпінат Сальвадже 2015 року. Нагадаю, це, так би мовити, зовсім не гарне порівняння, але колись, одним словом, Корпінат це була кава, але насправді високоякісні виробники об'єдналися і таким чином зробили для себе абсолютно, назвемо це, нову апеляцію, яка дозволила їм виділитись з цієї великої маси кави, яка насправді, ми знаємо, є починаючи, умовно кажучи, 4-5 євро і до 150-250. Для того, щоб все-таки було якесь розмежування, то є ряд виробників. В даному випадку ми говоримо про виробника Надаль, який також входить в цю особливу, назвемо це, касту виробників ігристих вин класичним методом в Іспанії, які відділились і називаються на сьогоднішній день Корпінат. Отже, знижка 891 гривня, бачимо, це рік урожаю 2016-го. Так само у нас є тут Едіціо Експесіональ Брют Натур, тобто це для тих, хто, назвемо це, більше, можливо, вже або довше п'є вино, тому що чим довше ви п'єте по факту вино, тим завжди більше ви хочете сухішого, ніж солодшого. Але окрім Корпінату, у нас є знижка також на Креман де Бордо. Це досить рідкісна річ з точки зору, як рідкісна, в Україні вже досить багато представлено Креман де Бордо, але зверніть увагу, все-таки 589 гривень, ціна гарна. Далі Луара, Креман де Луара, коли ми говоримо, треба завжди пам'ятати, що це виробник, до речі, Марсель Дальс, 687 гривень. Коли ми говоримо про Луару і Креман, завжди пам'ятайте, що по факту історія нам говорить, що спочатку було зроблено ігристе вино класичним методом в саме Луарі, а потім в Шампані. Що важливо, тут я вам хочу продемонструвати, коли я весь час кажу про... Вибачте за якість звуку, мікрофон зданий на ремонт. І про враження від того вина. Я думаю, ви погодите, що ви часто, коли відвідували, як мінімум, раніше Європу, то часто там за досить розумні кошти ви отримали начебто більше вражень, ніж від тих вин, які продаються потім тут. Можливо, навіть трохи іншої цінової категорії вище. Чому? Тому що свіжість вин зовсім різна. І тут досить гарний приклад, я в магазині зустрів. Буквально одна пляшка залишилася від виробника Ла Тордера, Prosecco Rosé Treviso. Зверніть увагу, в даному випадку в нас по кольоровій гамі, я не знаю, наскільки це буде зараз ефектно відображатися, але тут вона більш така лососевого кольору. Чому? Тому що це рік врожаю 23-й, а це у нас рік врожаю 24-й. І ось таким чином можна, одним словом, на полиці купляти собі ігристе вино, не звернувши на нього увагу. Давайте я вам на фоні білої пляшки цього покажу. Ось так виглядає і ось так виглядає. Ми бачимо, що вона досить різна по цвітовому оздобленню, кольоровому оздобленню. Таким чином, звісно, яку брати, та що з цієї сторони, тому що вона буде свіжіша, вона буде більш ефектна. Але ви розумієте, що завжди буває поняття, коли одна партія закінчиться, інша вже приїхала, і дуже добре, що приїхала більш свіжішого врожаю. Є в нас також від виробника Кастель звичайний брют.
335 гривень, гарна ціна для кави. Є також рожева версія. І є, до речі, на український Лелека Вайнс також знижка, тобто ви можете взяти собі і семі-драй, і семі-світ, напівсухе, напівсолодке, якщо цього бажаєте. До речі, для любителів чогось дуже солоденького, фрідзантіно, ламбруско. Їдемо далі. Дивіться, яка красива позиція. Кодюрон, Ле Кварц від виробника Le Clos du Caillou. В чому його фішка? 20-й рік врожаю, зверніть увагу, 15% алкоголю, 1150 гривень. Ідеальне вино, щоб покласти на закладку і таким чином отримати з часом більше вражень. Що стосується знижки, то у нас є Блюзьке де Севремейн, той, який витриманий на осаді, тому що тут є додатковий напис Ролі. Він за 298 гривень і мілезім 22 року. Мілезім – це рік врожаю. Виробник Альберт Бесомбес. І чому фішка? В нього всього 12% алкоголю, і скажу відверто, я б вам його не рекомендував, якби цього напису не було Сюрлі. Чому? Тому що це нам говорить про те, що вино додатково трималось на осаді дріжджовому, а отже в нього смакова складова буде більш складніша, і таким чином воно не піддається, так називаємо це, швидкому старінню, якби вино, наприклад, не проходило цей процес. Голю, ну це прямо от дуже ефектно, повірте. Так само, як і його родич в якійсь мірі, тому що це та сама виноробня, той самий регіон, і навіть плюс-мінус та сама цінова категорія, ну не навіть, а та сама, 18 гривень – це ні про що. А у нас тут два сорти винограду, а саме Марсан та Русан, 13% алкоголю, тобто дві позиції, які реально вау з точки зору своїх показників і той. До речі, якщо давайте так, про Віоньє. Віоньє – це один із найцікавіших сортів винограду у світі. Чому? По-перше, він завдяки буквально ентузіастам в 60-х роках минулого століття вижив, тому що залишилось буквально декілька гектарів. Ніхто не працював з цим сортом винограду, і завдяки його дуже складній, цікавій ароматиці все-таки його відновили, не дивлячись на те, що історія дуже глибока, тому що він по факту ще вирощувався давніми римлянами, але якимось чином, не знаю чому насправді, був втрачений майже, тому на сьогоднішній день Віоньє, це, так би мовити, його головна зона – це долина Рони в Франції, а конкретно апеласьон Кондріє. Це один із найпотужніших, найдорожчих, найефектніших апеласьонів, де виробляють це вино. Щоб ви розуміли, пляшка може сягати у кращих виробників світу 200 євро за пляшку. Тобто, коли ми говоримо про сорт винограду Віоньє. В чому є його така особливість? Ну, по-перше, прояв персику, прояв абрикоси, прояв навіть інколи кажуть, що або лаванди, або фіалки. Тобто це досить рідкісна річ для білих сортів винограду. І загалом він є складний, дуже маслянистий і дуже гарно піддається витримці. Тобто якщо у вас буде Віоньє, для прикладу, от якраз з тих дорогих ешелонів, або просто з цієї зони Лангедок-Русільйон потужністю, для прикладу, 15% алкоголю, то повірте, таке вино можна 7 років спокійно витримувати. Там буде настільки комплексний, такий потужний, при цьому елегантний ароматичний портрет, що ви це вино згадаєте назавжди. І насправді, коли ви будете куштувати Кондріє, наприклад, від виробника Кігаль, це буде то вино, яке ви точно запам'ятаєте на все життя. Тому Віоньє не обходьте стороною. А долина Рони, вона завжди дорога, коли ми говоримо про Віоньє. А це якраз та зона Пейдок, Лангедок-Русільйон, яка дозволить вам його начебто проникнутись, зрозуміти, хто він такий. Можливо, він не такий буде елегантний, як в долині Рони, тому що вона північніша і там клімат трошки відрізняється, тут жаркіше. Але повірте, ці натяки такого прям якогось чарівного, потужного білого вина, до речі, з ним би я в якійсь мірі порівняв в сухому вигляді Gewürztraminer, як варіант. І щодо Віоньє ще можна. І Альбаріньо іспанський. Ось. Це, напевно, трійка сортів винограду, які реально можуть мати 14 алкоголю і при цьому дуже ефектно виступати. Вони не будуть алкогольні. До речі, Віоньє ви можете зустріти на голландських висотах в Ізраїлі і також в Південному Уельсі, Австралії.
тому що він там також досить гарно культивується, в тому числі з Марсан Русаном. Тому Австралія, насправді ви в Каліфорнії його можете зустріти, але не так багато де ще. Окей, давайте поїдемо, тому що час обмежений. Ви знаєте вино Антрикот, я його дегустував в рубриці «Шалений ніс». Вкладу кількість балів, яке воно отримало, 319 гривень, ціна шара. 14,5 алкоголю, купляємо багато і забуваємо. Тим паче це рік 23-го року врожаю вино, йому ще можна, повірте, дуже довго зберігатися. Вартує звернути увагу, це вино з моєї другої батьківщини, тому що я там прожив 2 роки. Hofstadter, виробник дуже цікавий, тобто Südtirol або по-іншому Alto Adige, це в нас північна частина Італії, яка межує Швейцарією та Австрією. Вино 22-го року, сорт винограду Pinot Bianco, але ви бачите, тут є також напис німецькою мовою, тому що це регіон, де навіть потрібно патенти білінгве, тобто право мати документ, який підтверджує, що ви володієте 2 мовами, німецькою і італійською, тоді отримаєте гарну роботу. Одним словом, ви бачите Weißburgunder, тобто білий бургундський або по-іншому Pinot Bianco на італійській, 22-го року врожаю. Чому я його рекомендую? 13,5 алкоголю. Повірте, він буде мега ефектний, якісний, 660 гривень. Та версія, коли вартує скористатися. Також у нас є дуже такий зірковий виробник Piero Pan. Це регіон Венето, це вино, яке називається Recioto di Soave Classico 20-го року, Le Colombare, 1300 гривень, воно солодке, у всіх розуміннях цього слова, всього 13% алкоголю. Така пляшка кожного має бути вдома. Чому? Її гарно подавати до десерту. Варто куштувати, тому якщо ви любите гарганегу, то Recioto di Soave в солодкій версії буде самий, як то кажуть, раз. Окей, далі йдемо. У нас тут є звичайний суави від виробника Cornale Benatti. Виробник, напевно, правильно. Лінійка Cornale. В чому фішка? 12 алкоголю, 24 рік. Молоднячок, всього за 225 гривень. На літо бомба. Так само є його червоний брат, конкретно Appellation Bardolino, де в нас входить Corvina, Rondinella та Molinara як сорти винограду. 233 гривні, 12 алкоголю. Також можете брати спокійно і отримувати насолоду. Що ще вартує? У нас є дуже ефектний виробник Avignonesi. Колись вам розповів, у нього є дуже історія цікава з Капанеля. Можливо, хтось знає, напишіть, якщо ні, то напишіть, якщо вам цікаво послухати. Тому що саме ця історія народила одне унікальне вино, яке називається 50/50. Купаж в прояві Avignonesi з зони, якщо не помиляюсь, він десь біля Монтепульчано знаходиться. Так. Далі давайте, що тут вартує. Є сорт винограду Nero di Troia, Cantina Diomed. Пам'ятаємо, хто такий Діомед з історії. І про троянського коня, якщо хтось забув, нагадаю, 840 гривень, 13,5% алкоголю. Я вам рекомендую обов'язково скуштувати, бодай раз в житті сорт винограду Nero di Troia. Не буду грішити, я коли в Новосі був розпродаж, я придбав Nero di Troia, напевно, пляшок 18-20, тому що зі знижкою була дуже ефектна ціна і, повірте, сорт винограду, який, не знаю, ви прямо його дегустуючи, повертаєтесь в історію фільму «Троя» з Бредом Піттом. До речі, хто не бачив ще фільм з Бредом Піттом F1, Формула 1, дуже рекомендую. Дуже ефектно у всіх розуміннях цього слова. Добре, давайте далі. Сорт винограду Pecorino, це в нас виробник Dino Illuminati, Appellation Contraguerra, 13% алкоголю, 23 рік. Рекомендую скуштувати, тому що, по-перше, 397 гривень, по-друге, сорт винограду Pecorino ефектний для літа, поки ще тепло, і Dino Illuminati це завжди ефектно. У мене вдома десь є пляшка Монтепульчано d'Abruzzo Colline Terramane Riserva Жанна від Dino Illuminati. Це все була назва вина. Не пам'ятаю точно рік врожаю, але це неймовірно ефектне вино. Точно є 2 пляшки в мене різних років врожаю. Я думаю, плюс-мінус буду його скоро відкорковувати. У мене є один друг, який любить це вино, але він живе не тут, в Україні зараз. Акція на Сенсо. Та ти що? І тата, це у нас чилі, Сенсо. Я навіть не пригадую, щоб я останнім часом десь бачив в Україні Сенсо. Одним словом, як мінімум, рідкісна річ,
Тому 100% сенсо, хто хоче скуштувати сорт винограду французького походження 22 року за 509 гривень, може це робити. Цікаво, додому поїде. Далі ще є в нас від Де Мартіно за 1188 гривень Альто де П'єдрас. Це їхня, здається, вища топова лінійка 2017 року, всього 10 тисяч пляшок. Давайте ще подивимося, в нього є тут позиція з Каріньяна 16-го року, називається Віньо, 13,5 алкоголю. Тобто також ми бачимо всього 6,5 пляшок випустили. Але цікаво, що Каріньян. Також у нас є Las Olvidadas Mezcla Tinta. Mezcla Tinta – це, напевно, суміш червоних сортів винограду, якщо я не помиляюся. З винограду сортів País San Francisco, урожай 2019 року. Цікаво. Tinta del País 80% і Сан-Франциско 20%. Ну, дуже цікаво. Це прямо з тих сортів винограду, які були в Чилі ще до приходу. Окей, можливо, не до приходу, але повірте, вони дуже старі. Це ті сорти винограду, які раніше жили в Чилі до тих пір, поки ми дізналися Чилі як Чилі. Цікаво. 19-й рік, забув алкоголь, подивіться. 13 алкоголь. От прям також цікава, така ж цікава позиція, як і сенсо. Добре, далі шардонешка в нас є. За 560 гривень це Легадо, базова позиція, 22 рік, 560 гривень, 13 алкоголю. Окей. Що в нас тут є? Карменер Тарапака, 21 рік, 13,5 алкоголю. За 298 гривень може бути. Але є тут на 100 гривень дешевше. Ну, звісно, це не Карменер, це Каберне Савіньон, але 14-ка. Монтес, резерва. До речі, також у мене є вдома пару пляшок старих. Монтес – це завжди безпрограшно. Це реально ефектно по всіх складових. Ой, дивіться, що тут я знайшов від Монтеса. Резерва, Шардоне, 22 рік, 375 гривень, 14 алкоголю. Супер. І це точно можна от прямо на довгу закладку класти. І цю також. От дві позиції дуже ефектні. Ну, в принципі, і базовий Sauvignon Blanc 23-го року, 13% алкоголю за 367 гривень можна брати. Далі. Торонтес, іспанський сорт винограду від Bodega Cali за 319 можете також проголосувати своїм гаманцем. І що стосується, дивлюся, 13,8 алкоголю, Мальбек від Кайкіна також гарно. І, в принципі, так, а що у нас тут розпродають? О, слухайте. Так, тут всього 3 пляшки. Я вибачаюся, але я їх заберу, тому що у нас тут історія, де з Патагонії є сорт винограду Sauvignon Blanc та Semillon 2023 року, тобто, нагадаю, це Аргентина. Тобто вино з кінця світу. Тобто марка, це марка, бачите, у вигляді марки. Лист Postales Delfin del Mundo, з кінця землі. Чому я заберу? Дивіться, 14% алкоголю. Ах, яка красива. Ах, яка красива історія. А ви бачите, чому вартує? Я вам рекомендую, до речі, ви знаєте, де я знімаю. Я зараз, де я знімаю? Ну, де такі от великі будинки. В Києві якийсь район тут біля Сокурків. А якщо це буде інший магазин, то біля вас воно десь буде, тож, як то кажуть, скористайтесь можливістю, бо реально ціна бомбезна. Далі в нас є Ріоха, біла Ріоха Вальдебарон, 23-й рік, 13 алкоголю, 335 гривень. Супер, беремо. Так само у нас тут є червона Bodega Ateca, Оноровера, Гарнача, це у нас апелясьон Калатаю, 14,5 алкоголю, вино, яке дійсно було в дубовій діжці, тому можете скористуватися, 347 гривень, де ж алкоголь, 14,5 алкоголю, супер. З іспанців ще дивіться, що тут маємо. За 1180 гривень, Віння Босконія, Ріоха 12-го року, уявляєте собі? Вино 12-го року. Тобто 13-річну Ріоху вам дає можливість наразі придбати магазин. Повірте, я не знаю, чи знайдете ще десь в інших магазинах. Якщо знайдете, то це прям вау. Ціна всього 1100 гривень. От купляєте і отримуєте таку, знаєте, читабельну, ефектну, класну Ріоху. Окей, їдемо далі. Лайя.
Здається, є в мене вдома 23-й рік. 14 алкоголю, 368 гривень. Гарнача і Тінто Рера. Супер. Беремо. О, Ріоха Гран Резерва. Красиво. 16 рік, 799 гривень. Слухайте, 13,5 алкоголю. Ви можете потренуватись на цій, якщо хочете зараз пити. Якщо прям ви любитель Ріохи, тоді ось цю. І що ще тут маємо? Звичайну Ріоху Темпранільо, 20 рік, 13,5 алкоголю, 384 гривень. Бачите, яка ступінь? Звичайна Ріоха, Резерва, Гран Резерва, ну і щось надособливе. Але це резерва, да, це резерва. Тобто по класифікації це більше витримувалося. Вона по факту вища, але тут виробник простіше, тому маєте можливість куштувати. Далі, хто любить віно Оранж, перше бачу прояв з Іспанії, а конкретно лінійка віно Есмеральда, назвали Flor de Orange 23-го року, 456 гривень, Каталонії 11,5% алкоголю. Ну, таке собі для мене все рівно. Лідером являються грузини, тому що це їхня технологія. У них вони, звісно, потужні, але для прикладу Chateau Chazay зробив версію Orange в дуже такому європейському стилі, тому можна продегустувати, і він буде коштувати, ну хай і так же, але гроші залишаться в родині, вдома, в Україні. Окей, що стосується безалкогольного. Мускат 23-го року, я думаю, сподобається. Чому? Тому що 23-й рік і тому що мускат. Якби не мускат, то був би менш ефектний, а так все-таки вартує уваги. Але, до речі, тут гарна історія у нас, дивіться. Маємо 3 позиції, у всіх 3 знижка. Бачите? Є в нас Bodega Naya, Fincola Trenzones і Bodega Ayuso. Всі вони з сорту винограду Вердехо. Єдине, що тут іще 15% Sauvignon Blanc. 22 рік і 23 рік. Тут 12,5 алкоголю, тут 12 і тут 13. Тобто ми розуміємо, що якщо вибирати, наприклад, між цими двома, то це ефектніше. Чому? Тому що тут 13 алкоголю, а тут всього 12 алкоголю. Тобто це більше по факту ефектніше збереглося і в нього більше потенціал, хоча цінова категорія дуже близька. Ну і це все-таки з Руеди, а це з Ла-Манчі, це таки інша зона. Але якщо ми цю відкладаємо геть і зрозуміємо, що в нас є 12,5 алкоголю, тобто на сходинку ця, назвемо це, концентрованіше, образно кажучи, але при цьому вона іще і на рік молодша, то в неї є суттєва перевага навіть, умовно кажучи, над цією. Чому? Тому що додається така складова, як ціна 207 гривень і 335. Тому в даному випадку я для себе б обрав цю позицію, тим паче я б себе ще тішив такою складовою, як Вендемія Ноктурна. Тобто сорт винограду цей збирали вночі для того, щоб воно було ще більш ефектне. Ось така, як то кажуть, інформація для вас. Це те, що навчаю в своїй школі сомельє Віталія Ковача, тому приходьте, навчайтесь, інвестуйте в себе. Я вам ось показав, на рівному місці, купляючи ящик вина, ви зекономите там 1000 гривень, чубу мільйонів. А навчання коштує зовсім недорого, повірте. Воно в форматі онлайн, тому вам сподобається. Так, їдемо далі. У нас тут є акція Кастілія Ла-Манча Резерва, 265 гривень. Залишилось 13,5 алкоголю. Супер. Естола Резерва. І ще в нас є тут ефектне, простенька для природи 141 гривня, 12,5 алкоголю Кастілія Ла-Манча. Але якщо ви хочете відчути типову, таку, знаєте, культуру Андалусії, то ось вам синій колір, Бенізар, Вендемія Селекціонада, Bodega Ayuso, 236 гривень, так само Кастілія Ла-Манча, але це вино напівсолодке, причому 24-го року, причому з Мускателі Віури. Треба купити таку пляшку, гарно охолодити і насолодитися, тому що воно вартує уваги. Так, портвейн 527, це білий. Мадера з великою знижкою є, причому різної категорії, причому гарна знижка. Міцні вина кріплені. Купляйте зараз, тому що, повірте, от від цієї ціни, напевно, відсотків плюс
мінімум 10, а скоріш за все плюс 15 ви зустрінете це в той період, коли треба пити ігристе вино. Я про зиму зараз кажу. Так, що у нас тут далі? Португалія, Віння Каутада Вельха, 24 рік, 247 гривень, 13 алкоголь. Беремо, як то кажуть, і не думаємо. А по знижці Рислінг 22 року від доктора Лузена, це напівсолодкий Файнхер, ну майже напівсолодкий, 351 гривня. Тому, як то кажуть, майте на увазі. Ну і на завершення у нас тут залишилось зовсім мало. Це лінійка Woodbridge, це від Роберта Мондаві, це Каліфорнія, це сорт винограду Зінфандель, 559 гривень, 13,5 алкоголю. Я, до речі, давно їх не бачу. Бачу, дизайн змінили, як на мене, стара етикетка була ефектніша, але то таке. То просто моя думка. Зінфандель, звичайний, від Роберта Мондаві. Якщо для вас важливо, хто виробник, то Роберт Мондаві – це один із зіркових виробників Каліфорнії, тому і ціна трошки вища, ніж могла би бути, наприклад, там на $1. Далі у нас є виробник Bramcote Estate, це у нас зона Мальборо з Нової Зеландії, Піно Нуар 19-го року, 12,5 алкоголю, 712 гривень. Якщо ви любитель Піно Нуару, якщо ви хочете скуштувати його в більш зрілому віці, нагадаємо, вже шостий рік, то це буде саме то. Далі в нас є Якобс Крік, Шираз і Каберне, Австралія 20-го року, 13,5 алкоголю, австралійський. Типове вино 368 гривень. У нас є виробник Нуган Естейт, це Австралія в нас, Шардоне, 331 гривня, австралійський Шардоне, 13,5 алкоголю, більше ніж заслуговує уваги. Далі у нас є Піно Нуар від Мюррей Дарлінга 22 року, 368 гривень і 13 алкоголю. Ну, в даній історії, звісно, воно дешевше, ніж австралієць, але давайте все-таки краще собі купимо Шираз, Скафі Шираз від Нуган Естейт, 21 рік, Ріверіна, 14,5 алкоголю за 425 гривень. Повірте, вона вас вразить, сіра, як сорт винограду, дуже ефектно. Ну і підійшли ми до полиці з українськими винами. У нас тут є Фромуши Канова, Сухолиманський, 318 гривень, гарна виноробня, вартує скуштувати. Я би від колоніста тут взяв витриманий Каберне за 14 алкоголю, 296 гривень, взяв би Мерлошку, 14 алкоголю, 296 гривень. Ну, ціна просто гарна. Тут є так само Гран Резерв від Шабо, Кабернешка і Шардоне. У Каберне 13,5 алкоголю, у Шардонешки 14,3. Саме за сорту винограду мені цікаво, не дивлячись на те, що 18 рік, тому що вона буде така якраз потужна, ефектна, класна. Тобто реально вартує уваги. Ну і насправді тут все також має бути добре. Тут у нас вже більш-менш звичайні, хоча вони витримувались в дубовій діжці, але по відсотку алкоголю 13,2. 13,2. Це у нас Каберне Резерв. Це одна і та сама позиція, 269 гривень. До речі, от давайте Каберне Резерв 13,2. 13,2 алкоголя, 269 гривень. І 14-ка Каберне Савіньйон 296 гривень. Дуже близькі, от дуже прям близькі. Ви знаєте мій вибір, який би взяв. І той самий рік врожаю я би, напевно, взяв колоніста, тому що там 14 алкоголю, воно одразу мені потрапить в список тих вин, які я можу покласти ще на витримку. Так, далі у нас тут також саме порівняння є, ну, умовно порівняння. Це Сапіраві Закарпаття у нас, це Каберне Савіньйон. Тут 13 алкоголю, тут 12, 455, 488. Трохи б заплатив більше, взяв би 13-ку, тому що 12 для мене трохи замалувати. Я розумію, що як Сапіраві, якщо він концентрований, вийшов досить ефектний, але я б, як то кажуть, підстрахувався кількістю алкоголю. Є в нас іще Лелека Вайнс по акції. Тобто тут у нас Каберне Савіньйон 12,4 алкоголю, це лінійка Резерв. Є ще звичайні, зверніть увагу, якщо вони достатньо свіжі для вас. І в принципі це все. Тож, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, залишайте коментар мінімум 5 слів, таким чином ви автоматично стаєте учасником розіграшу навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Переходьте на каналі на закладку, де відео в мене
є по групах шалений ніс. Дивіться, це прямі ефіри, які дозволяють мені дегустувати вина та класти оцінки таким чином, як то кажуть, вам допомагати в виборі того чи іншого вина, тому що ви вже будете знати, що скільки взяло балів у своїй ціновій категорії. Ну і загалом діліться контентом, тому що україномовний YouTube не такий потужний, як хотілося б. А маючи більше підписчиків, я буду мати можливість більш якісний або більш частіше робити контент. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.